Вчора на Мукачівщині розпочався другий етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Спочатку така гра проходить у кожному закладі освіти. Потім заклад освіти формує команду, яка представлена на районному, міському чи в ОТГ. По завершенні визначається переможець першого етапу і відряджається, кожна адміністративна одиниця відряджає на обласний етап. Сьогодні проходить другий обласний етап. Цього року обласний етап проходить у селі Бобовище. Мальовниче село, дуже гостинні господарі, поряд стадіон, школа, всі зручності і будинок культури. Тому обласна комісія запропонувала нам взяти на себе такий тягар, а ми з радістю допомогли. Поблизу місцевої школи свої намети у таборі розбили 18 роїв команд практично з усіх міст та районів краю. Всього понад 170 джур, їхні виховники і таборова старшина. Із 4 червня по 7 діти змагатимуться у 12 конкурсах. Вік учасників вираховується від 9 до 10 класу, щоб більше діти були одного віку, щоб їм було легше змагатися між собою. В кожній команді 8 учасників, яких представили не менше 2 чоловік жіночого полу. Це і інтелектуальні змагання, і на фізичну кмітливість, це і змагання військового характеру, збір і розбір автомата, це конкурс строю і пісні. Тобто програма перебування дітей надзвичайно насичена. Всі дні змагань команди проведуть у наметовому містечку. Це якби таким родом загартовано у цій грі, що вони проживають якби в польових умовах. Вони будуть ці всі дні проживати в наметових містечках. Тобто і остання кухня у них буде, вони будуть харчуватися вже в столовій, хоча зазвичай теж деколи в польових кухнях вони харчуються. Плюси, багато плюсів. Ми стаємо більш товариськими, тому що допомагаємо один одному, ділимося харчами, це все виховує в нас вже більш дорослі якості, якості дорослої людини. Мінуси – комахи, шум уночі, ну і в принципі все. Що ж до самих учасників, то завдяки першому етапу кожен вже зміг з'ясувати, у якому з конкурсів можуть себе проявити із сильної сторони і принести у залік команди більше балів. Скажу, це орієнтування. Воно дуже таке цікаве. Орієнтування – це коли вам дають карту і компас, і вам треба в якійсь певній місцевості зорієнтуватися і правильно прибігти до фінішу. По азимуту зорієнтуватися. Чекаю я, напевно, від УНА. Це, напевно, найбільше, в чому я можу допомогти своїй команді. Конкурс – курс, в якому показують і треба розказати, вибрати правильні відповіді, наприклад, з історії України, якісь деталі з військових, там, історичних фактів, щось таке. А от боюся я, наприклад, підвести команду в збір, розбірка автомата Калашникова. Особисто я зараз найбільше чекаю історію, тому що це мій любимий предмет. Так. Я призер обласного рівня з історії, тому я думаю, мені це буде легко. Найбільше боюся козацьких розваг, тому що боюсь не встигнути, боюсь щось недобре зробити, підвести свою команду. Джурівці знають, якими якостями треба володіти, щоб стати справжньою єдиною командою і мати великі шанси на перемогу. Найголовніше, напевно, це патріотизм. Тому що якщо ти не будеш патріотом своєї країни, то нема в цьому сенсу участвувати в таких іграх. Треба захищати як і свою батьківщину, так і інтерес своєї команди. Команда повинна бути дружна. Кожен має бути вірний принципам, вірний своїй меті, меті йти до перемоги. Усі повинні бути дружними, підтримувати одне одного, жити у злагоді і в чистоті. Такі змагання є дуже цікавими, а головне – необхідними для сучасної молоді. Маємо де використати свої сили, свої знання, не проводимо, не байдикуємо. Обласне наметове таборування триватиме до 7 червня, коли за підсумками змагань у різноманітних конкурсах судді визначать переможців. Найкраща команда у липні представлятиме Закарпаття на всеукраїнській грі, яка пройде на Дніпропетровщині.